Ну, а далі про зухвалі спроби розмивання української державності. На український Донбас уторгся сотий від початку війни конвой тилового забезпечення бойовиків. Зазвичай після таких, як запевняють в РФ, гуманітарних вантажів, бойовики посилюють обстріли українських позицій. І цього разу наші захисники знову чекають на загострення, але, кажуть, російські найманці без того не припиняють обстріли. Три ворожі атаки за минулу добу. Окупанти били з гранатометів та стрілецької зброї поблизу Авдіївки та Водяного, а на одній з ділянок здійснили дистанційне мінування. Вогню у відповідь наші бійці не вели, бо такий наказ. З передової репортаж Ігоря Левенка. Ні, немає у нас сподівання, що війна закінчиться так, як наші політики нам обіцяють. Тут, в окопах на Луганщині, бійці інакше бачать події на фронті, на власні очі. Ось ворог, там його зброя, і вона не мовчить. Просто виходить так, що вроді перемир'я було, і люди гинуть все равно. А отже, за будь-якої погоди солдати цілодобово на бойових постах. За кулеметом боєць на псевдочуб. Чому має такий позивний, здогадатися неважко. Ого, з якого року? Це ви? 54 роки вже. Сергієві 49 років, з Вінниччини. В армії він старший солдат, кулеметник. Вдома – сотник українського козацтва. А ще він батько сімох дітей. Максим, тоді Саша, Маша, Даша, Соня, Богданка і це і Тьома. Артем. Двоє хлопців і п'ятеро дівчат. Найстаршому Максимові 27, наймолодшому Артему 1 рік. Батько жартує. Цього приїхав в отпуск, був позапрошеному, до того, що син народився. Чому відпустив чуба та пішов воювати? Про себе Сергій розповідає стисло. Я в Калузі 2 служив, то до мене казали Бандера, бо я почав доказувати, що Україна сама виживе. А от про своїх дітей багатодітний тато ладен розповідати годинами. Максим працює на будівництві, старші Олександр і Марічка вчаться на юриста та журналіста. Найменшенький Артемко – батьків улюбленець. Доброго числа було годик. Тоже з чубом. 8-й буде? Чи? Ні, хватить. І вже серйозно, Сергій каже, саме заради майбутнього своїх дітей він зараз тут, в окопах, стоїть на захисті рідної землі. Моє діло і пацанів прикривати. З Луганщини Ігор Левенок, Вадим Ревун, Валерій Соловчук. Новини, телеканал «Інтер».